27 січня на 61-му році життя перестало битися серце журналіста, члена Національної спілки журналістів України, поета Леоніда Козінчука. Народився Леонід Іванович у селі Мала П'ятигірка Андрушівського району. До Бердичева переїхав після одруження. Із 1973 року Леонід Козінчук живе і працює у Бердичеві. Спочатку на солодовому заводі, де й прокинувся його літературний талант. Він почав писати вірші та замітки до газети «Радянський шлях», нині «Земля Бердичівська», куди згодом Леоніда Івановича запросили працювати кореспондентом. З 1981 року він присвячує себе цій нелегкій і водночас цікавій справі. У 1988 році стає членом Національної спілки журналістів України, через рік очолює Бердичівську регіональну організацію спілки. У 1990 році у Бердичеві створюється міське радіомовлення, керівником якого стає Леонід Іванович. Працював він на цій посаді до виходу на пенсію у 2009 році. У 2004 Козінчука обрано журналістом року у групі районі телерадіоорганізації серед засобів масової інформації області. Навіть на заслуженому відпочинку Леонід Козінчук не сидить на місці. Він пише до місцевих та обласних газет, активно займається поетичною діяльністю. Телерадіокомпанія «Вік» висловлює щирі співчуття родині та друзям Леоніда Козінчука. Бердичів та бердичівляни пам'ятатимуть його як щирого та вірного сина свого міста.